Безкоштовно почитати книжки, окрім бібліотек, тепер можна у міській читальні. Заснувала громадський простір одна з програм платформи «Тепле місто», яка називається «Читай», розповідає менеджерка з комунікацій «Теплого міста» Марія Гаврилова. Створили читальню за рахунок грантових грошей з Німеччини. Розташована вона у приміщенні «Промприлад Реновація». І прийти почитати тут книжки може будь-хто. Дозволяють тут працювати і за власним лептопом, каже Марія Гаврилова. Читання – це не тільки про можливість почитати книжки, це і можливість відвідати події лекторію, тобто це лекції, воркшопи, майстер-класи, записи подкастів. І ми завжди акцентуємо увагу на тому, що всі наші заходи в міській читальні, вони є безкоштовними для відвідування. До кінця літа, тобто до кінця роботи міської читальні в цьому приміщенні, в нас заплановано вже трошки менше, бо вже дві події відбулися, трошки менше 30 лекції, воркшопів. Наразі у читальні понад 250 книг, усі українською мовою. Більшість подаровані видавництвами, розповідає проєктна менеджерка програми «Читай» Ярина Микитин. Це книги української класичної літератури, сучасної української класичної, деякі важливі тексти в дитячій літературі, літератури пам'яті, воєнної літератури і провідні в основному українські видавництва. Працює міська читальня вже впродовж 2 тижнів з 12 до 20 години. Найбільше відвідувачів, каже Ярина Микитин, у вихідні. Ірина Шевчук розповідає, ходить до читальні майже кожного дня. Майже кожного дня я беру особливо цю книгу. Вона досить цікава про психічні розлади і депресію, як з цим жити. Я дуже цікавлюся психологією і дуже наближеним до цих наук. Наталія Нечитайло розповідає, прийшла сюди вперше саме почитати книжку. Раніше тут була на лекторіях. Я дуже рада, що в нашому місті з'являються такі цікаві простори, в яких можна проводити цікавий час. Досить оригінально, тому що я не впевнена, що багато де такі ідеї з'являються. Це хороше місце, щоб провести з книгою, знайти якісь нові книги, оскільки тут можна брати щось почитати, прийти своїми щось почитати. Гарна локація, дуже комфортно, зручно. За словами Марії Гаврилової, простір для міської читальні до кінця літа орендує громадська платформа «Тепле місто». Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.